Усі ми різні. У лисичиній домівці сьогодні було багато метушні. Аліска з мамою збиралися йти на свято і тому дуже квапилися. Їх у лісі чекав цікавий концерт і смачні частування. «Мамо, мамо, ходімо хочіше, я не хочу спізнюватися!» – схвильовано щебетала Аліска. «Доню, ще рано, там ще нікого немає». «Та й що, ми будемо перші, краще раніше пройти, щоб нічого не пропустити!» «Ну, добре», – мовила лисиця, відчиняючи двері. «Ходімо». Маленька лисичка від радості підстрибувала цілу дорогу. Їй було так цікаво, що ж там сьогодні, які нові відкриття приготував їй світ. Але Аліска зовсім розгубилася, коли побачила перед собою натовп. Навколо стояв невимовний гамір. Було дуже шумно, і маленькій лисичці дуже захотілося додому. Вона вткнулася у мамине хутро, заплющила очі і закрила вуха. «Мамо, ходімо додому, мені не подобаються концерти!» – благаючи промовила Аліска. «Доню, але концерт ще навіть не почався, ти ж так поспішала сюди!» «Так, але я думаю, що світ приготував для мене щось цікаве, а не таке гамірне і шумне!» Мама лисиця голосно розсміялася, обійнявши лисичку, і мовила. «Поглянь навкруги, насправді тут дуже цікаво, у тебе є можливість побачити те, чого ти раніше ніколи не бачила». Маленька лисичка обережно розплющила очі і роззирнулася навколо. Ніколи раніше вона не бачила стільки різних істот. Неподалік лежали дивні створіння. Вони були схожі на товсті мотузки, що сичали і звивалися. «Мамо, що це?» – прошепотіла Аліска. «Не що, а хто? Це змії», – відповіла мама. «Хто вони?» – пошепки продовжувала маленька лисичка. «Такі ж істоти, як і ми з тобою». «Але це такі, як ми? Як? У них же немає рук і ніг, і м'якенького хутра». «Так, доню, вони не можуть ходити та робити певні речі так, як ми, але вони такі ж живі створіння. Їхнє життя відрізняється від нашого. Воно інше просто. Інше». «О-о-о!» – протягнула лисичка і повернулася в інший бік. Там вона побачила ще одну цікаву істоту. Вона мала таку ж гладку шкіру, як у змій, але була величезною порівняно з ними. І спереду у неї було щось схоже до лапок, але не таке, як у лисичок. «Мамо, а це хто?» – прошепотіла Аліска. «Це тюлень». «Він також не може ходити?» «Так, зате він вміє чудово повзати за допомогою ласт, які у нього замість рук. А ще він так плаває, що у воді його не наздожене жоден найшвидший лис». «А це ще хто?» – запитала маленька лисичка, вказуючи на шматок мотузки, що був схожий на змій, але мав набагато менший розмір. Серед усього цього натовпу він був взагалі майже непомітний. «Це черв'як. Але у нього немає ні рук, ні вух, ні очей, ні ніг. Він не ходить, не бачить і не чує. Навіщо йому концерт? Нащо його сюди привели?» – здивувалося лисеня. «Люба моя, – мовила пані лисиця, – він усе відчуває. Просто він сприймає світ по-іншому. Бачиш, бо, доню, наш світ вражає своєю багатогранністю. Бувають різні істоти, не схожі на нас, не схожі один на одного, але усіх нас об'єднує одне слово – життя. Одне на всіх і водночас у кожного своє. Кожне створіння хоче жити, радіти та бути у безпеці. Кожна істота хоче відчувати любов та турботу, хоче пізнавати світ та бути щасливою. Тому замість ставити питання, чому вони не такі, як ми, ти повинна перш за все подумати, що я можу зробити, щоб потоваришувати з іншими, не схожими на мене. Аліска помітила ще багато істот, які були дуже цікавими для неї і вирізнялися з натовпу. Але зі сцени пролунав голос ведучого, і лисичка не встигла запитати про них маму. Концерт розпочався.